Тим часом КМДА перевіряє бомбосховище, посилює бригаду територіальної оборони столиці. Збільшено кількість резервістів, посилено їхні тренування. І щомісяця бригада територіальної оборони проводить практичні заняття з бойовою стрільбою. Також місто разом з ДСНСниками перевіряє санітарно-технічний стан укриттів і сховищ. Наразі в столиці 514 бомбосховищ, майже 4,5 тисяч підземних приміщень, які також можуть слугувати укриттями. Серед них підвали, паркінги і підземні переходи. Так, докладніше про це поговоримо з директором департаменту муніципальної безпеки Роман Ткачук. Зараз з нами на зв'язку телефоном. Пане Романе, вітаємо. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, в якому стані зараз ці укриття і сховища? От що показала перевірка? По-перше, така робота проводиться постійно. Сумісно з районними адміністраціями, як ви вже сказали, з Державною службою з надзвичайних ситуацій, проводиться перевірка сховищ об'єктів подвійного використання. Звісно, перш за все, хотів би сказати, що ці сховища, об'єкти подвійного використання можуть бути державної, комунальної і приватної форми власності. Тому, якщо з комунальними і державними ми можемо навести лад, то дуже проблематично працювати з приватною формою власності. На даний час є готові, на даний час є обмежено готові, ну і, звісно, є не готові об'єкти, які не можна використовувати. Ми постійно оновлюємо інтерактивну карту, яка знаходиться на сайті Київської адміністрації, перевіряємо сховище і оновлюємо цю інформацію, тому, якщо необхідно, можна взяти цю інформацію з сайту Київської адміністрації. А можна зрозуміти, от в якому, скільки у нас тих, які в належному стані? Тому що ми тут, знаєте, постійно чуємо, ну, намагаємось якось не піддаватись паніці, але тим не менш ситуація тривожна, та яка у нас зараз на кордонах з Російською Федерацією. От скільки так? Не готових у нас приблизно 19%. Так, почули. І це переважно, це переважно приватна форма власності, переважно підприємці, які викупили сховища, знаходяться у нас на підприємствах. Деякі підприємства були стратегічного значення, і на них знаходились сховища. І після приватизації цих об'єктів сховища залишаються без власника, і балансоутримувачі не виконують ніяких робіт по утриманню цих об'єктів. Так, ті, які готові, що в них є, як вони обладнані, і наскільки вони в доступі, що одразу люди знають, як туди дістатись і можуть ними скористатись? Всі сховища, об'єкти подвійного використання повинні бути, і ми перевіряємо це теж, промарковані, повинні бути на стелях будівель, на стінах будівель повинні бути встановлені маркери, вказуючи на напрямок руху до укриття. На маркуванні на вході до сховища встановлюється маркування, в якому пишеться, що це об'єкт цивільного захисту, хто відповідальна особа і контактний номер телефона, за яким можна викликати цю відповідальну особу. Так, ті, які, як ви сказали, що за них відповідають інші підприємства, у них інша форма власності, хто їх буде доводити, як то кажуть, до ума, і коли, чи тримаєте ви це на контролі? Чи можуть люди ними скористатись, тому що це важливо? Це завдання нашого департаменту, нашого управління з питань цивільного захисту, який входить в склад нашого департаменту муніципальної безпеки. Це відповідальність районних адміністрацій, які постійно ми проводимо цю роботу. І ніяк це не пов'язано, звісно, ми знаємо про погіршення ситуації на кордоні нашої держави, але вся робота є планова і вона проводиться з 2014 року. Так, і скажіть, будь ласка, ще раз, де можна знайти інформацію? От зараз нас дивляться наші глядачі, вони хочуть дізнатись. От біля їхнього будинку, де розміщене це сховище, укриття, як їм про це дізнатись? Відкривайте сайт, відкриваємо сайт Київської адміністрації, знаходимо розділ касаємо захисту населення і території. Там є карта сховища і об'єктів подвійного використання. Біля своєї адреси відкривають мапу і дивляться на об'єкти, які знаходяться біля адреси. А ще скажіть, будь ласка, на яку чисельність людей вони передбачені? Є різні об'єкти. Взагалі по місту Києву ми можемо захистити водночас 2 мільйони 800 чоловік.
Почули. Дякую, спасибі вам за це включення. Нагадаю, що ми говорили з Романом Ткачуком. Це директор департаменту муніципальної безпеки. Уявляєш, трохи більше 2 мільйонів. Я тобі хочу сказати, що от якраз поки ти говорила, по-перше, я відкрила цю сторінку, так, намагалася знайти. По-друге, у мене ще багато запитань, тому що насправді, от я розумію, що перевіряють там і так далі. Я колись, коли журналістом працювала, то ми їздили в бомбосховище, знімали, як воно все це виглядає. От, але де шукати інформацію? От в разі, на сайті, відкривайте от, в разі, ну, наприклад, так, не дай Боже, але надзвичайна ситуація. Я що роблю в першу чергу? Я не хапаю дитиною документи, а я відкриваю сайт і дивлюся. Угу. Де ж тут у вас інформація? Я показую вам інформацію. Укриття населення. Це мапа, де купа-купа ось таких, знаєте, точечок. От ви будете сидіти, насправді, в паніці, в нервовому стресі і шукати, куди вам бігти. Ну, це має бути все ж таки, якось, мені здається, ну, якось більш внормовано, інформація. Більш доступна. А, так, дійсно. Укриття, стрілка, туди-сюди. Ну, якщо ми з 2014 року перебуваємо в цій от, ситуації. Знаєш, я тобі хочу сказати, що, наприклад, у нас в будинку, в парадному була раніше інформація з приводу того, де є укриття, прям висіло оголошення на дверях, вхід в під'їзд. Було зрозуміло, зараз уже цього немає. От було добре, щоб дійсно це все так було в усіх будинках і була більш доступна, поширена інформація, яку можна швидко дістати в такий тривожний момент. Ну, от в тому то й справа. Оскільки зараз така ситуація, то знову треба розвісити оці всі оголошення там і так далі, я думаю.